Весняна негода продовжує завдавати шкоди. Рясний дощ кілька годин не припинявся у переддень Великодня. Звира пронеслася районами Буковини. Так на Герцаївщині та в районах Чернівців з неба падав навіть чималий град. Людові брили, побили городину, пошкодили покрівлю. А через шквальні пориви вітру у селі Петрашівка з 17 будинків місцевих познімало дахи та поруч повикорчовувало дерева.